знаєте, в чому основна різниця ведення бізнесу в Бельгії і в Україні? Тому що в Україні підприємці знають, що під ялинку їм завжди підкинуть податковий сюрприз і збільшення податкового навантаження. Так трапилося і в цьому році, адже окрім бюджету, на цей стіл потрібно ще викласти зміни в податковий кодекс, який уряд подав вкупі з бюджетом. Якщо подивитися на ці зміни, то перевірки відновлюються, а податки зростають. Індексуються і акцизний податок. Це те, що всі ми платимо, коли купуємо алкоголь, тютюн, бензини. Це все зростає. Зростає екологічний податок більше, ніж на 11%. Через мінімальну заробітну плату зростає єдиний податок для ФОПів. Зростає єдиний соціальний внесок, зростає податок з наших з вами доходів. Тобто нам з вами все одно, чи виросте ставка, але врешті-решт ми з вами в наступному році заплатимо більше. І давайте говорити добре, чесно. Добре, ну от скажіть, будь ласка, ви як економічний експерт, от чи призведе це до тінізації економіки? От такий, як Олександр, якого ми бачили, чи почне він платити зарплату в конвертах? Чи це вірогідно? Більшість експертів прогнозують, що підняття заробітної плати до 6,5 тисяч гривень, як передбачено з 1 липня, може призвести до того, що людей будуть оформлювати на півставки або взагалі працевлаштовувати нелегально. А в реальності нелегально. Працювати вони будуть повний день? Безумовно. Так можливо, Олександре, це призведе навпаки до зниження надходжень в бюджет?